всім веселих свят! Вітаємо радісно і маляток, і батьків! Thank you.
слова, а у нашому садочку дивна казка оживає. Сипле-сипле сніжок на подвір'я моріжок, білий-білий і лопатий стелиться на хату, а на галявині у лісі танцюють зайчики. Зможуть підсупити. Сідайте.
приклад, медики ще вміють голосно розповідати віршика. Хоч малий сіна залив, і колодки мають залить, але діти не не мою, а скал снісив. Молодець! Маю. Всіх вас!
тебе? Баба Снігова. Так, я Баба Снігова. Снігу ви мене зліпили, я весела вся до вас прийшла. І хтось мені ще віршика хотів розказати. Я. Ні, якась дівчинка мала розказати мені віршика. Ну, Вікусечка, виходь. Звичайно, бабусі Вікусе знає веселого віршика. Повернись, Вікусе. Ну, і розкажи мені віршика, а я послухаю. Як жива, як жива, наша баба Снігова. За ніжною і жмурвинки, мов жалим. І червона, як жарим. Сердиться зима, вас морозить не дарма. А тепер мені скажіть, чи ви ручки грієте? Так. А я? Так. То хотіти вмієте? Так. А я? Так. А чи є тут серед вас дівчатка? Так. А хлопчики? Так. Тепер беремося всі в ручки, йдемо за ручки, йдемо в утону. Давай мені мою мотузу. Проганяти.
Принесе, Різдво з колядою до вас завітає, щастям безмежним.